Презентуючи роботу Міністерства доходів і зборів України та його територіальних органів на місцях, Андрій Ігнатов зазначив, що вперше в історії незалежності України у складі центральних органів виконавчої влади створено відомство, яке несе на собі всю повноту відповідальності за наповнення державного бюджету. Також заступник міністра наголосив, що пріоритети роботи лишаються незмінними – удосконалення системи адміністрування податкової системи України, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування із державою і максимум на основну діяльність. Першочергове завдання міністерства та його територіальних органів – підвищення ефективності адміністрування митних і податкових платежів. Це завдання поставлено безпосередньо президентом України. Невід'ємною складовою покращення умов ведення підприємницької діяльності є усунення адміністративних бар'єрів. Тому процес прийняття рішень – як у сфері компетенції територіальних органів міністерства повинен бути швидким і ефективнішим. У своєму виступі новопризначений начальник головного управління Міндоходів у Хмельницькій області Володимир Михайлович подякував за висловлену довіру та запевнив, що докладе усіх зусиль для виконання важливих державних завдань.